Британський уряд створить підрозділ для боротьби з фальшивими новинами. Про такі наміри Сполученого Королівства повідомив речник прем'єр-міністра країни Терези Мей. За його словами, підрозділ боротиметься з дезінформацією з боку держав і приватних осіб. Де буде розташована і як саме працюватиме команда борців із фейковими новинами, наразі невідомо. І нагадаю, раніше Тереза Мей звинуватила, зокрема, Кремль у втручанні до виборів в інших державах і у поширенні дезінформації через соцмережі та ЗМІ.